Увага! Цей дослід можна ставити тільки дорослим. Дітям дозволяється спостерігати. Привіт! Сьогодні одразу почнемо з чарів. Беремо купюру, вмочуємо її у чарівну рідину. Підпалюємо. Вау! Оце так видовище! Купюра горіла, але не згоріла. А тепер спочатку. Візьмемо 100 мл холодної води, таку саму кількість медичного спирту, звичайну кухонну сіль, глибокі ємності, сувенірні купюри. Зробимо чарівний розчин. Розмішаємо у воді невеличку кількість солі. Додамо спирт. А зараз час для магії. Вмочуємо купюру у чарівний розчин. Обов'язково переносимо до іншої ємності і підпалюємо. Неймовірне видовище! У чому ж секрет? Етиловий спирт – це легкозаймиста речовина, але згорає він дуже швидко. Коли ми додаємо сіль у воду, ми збільшуємо температуру її кипіння. Отже, вода, якою змочена купюра, не встигає випаруватися, поки горить спирт. Ось чому купюра залишається неушкодженою, хіба що дещо вогкою. Якщо вирішите повторити цей дослід, в жодному разі не робіть цього без дорослих.